У Києві 13 червня активісти кинули політика та колишнього екс-соратника президента-втікача Януковича Тараса Чорновола у смітник. У такий спосіб активісти нібито помстилися екс-депутату за те, що він обізвав лайливими словами наречену загиблого героя України Дмитра Коцюбайла, керівницю медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліну Михайлову. За даними УНІАН, відомо, що Чорновола облили зеленкою, після чого кинули у бак для сміття. Також стверджує, що екс-нардепа облили ще й сечею. За даними ЗМІ, поліція Києва з'ясовує обставини інциденту.